любиш ти ходити у пар? Бо я люблю шкоти чи собаки. Вибрати нелегко. Страшенно щасливим ти зробиш мене. Якщо це ж виступ, який ми з Люкером влаштували, коли ви з Гострозором заморожували корабель. Глянь, як Злюкер танцює. Він такий молодець. У нас з тобою є майбутнє. Слухай, друже, я знаю, ти любиш згадувати минуле.